У Ромнах 57-річний чоловік довірився шахраям, які представилися працівниками банку. Вони попередили, що з його карти хтось намагається зняти гроші, тож запропонували свою допомогу. Треба приїхати до банку, щоб там ці гроші зняти і положити в водофол. Побіг, злякався, взяв таксі, зняв і там положив. На другий день опять дзвонять мені, таке саме. Я знімаю, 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 знімаю. Хто знає? Ну не знаю я. Отак, я ж кажу, вроді як під гіпнозом у мене воно все. За словами потерпілого, аферистам перерахував близько 116 тисяч гривень. У випадках, якщо до вас зателефонували ніби з банку та почали під різними приводами випитувати у вас вашу конфіденційну інформацію чи секретні коди, то не вірте їм. Так як працівникам банку заборонено це робити. Пам'ятайте, так діють лише шахраї. У поліції відкрили кримінальне провадження та почали розшук злочинців.